В окупованому Криму мусульмани молилися за політв'язня Расуля Веліляєва. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джеляль звернувся до співвітчизників з проханням підтримувати родини політв'язнів та не залишатися байдужими. Не только молитвами мы должны бороться за освобождение наших соотечественников. В наших руках огромное количество возможностей. Это оказывание поддержки семьям политзаключенных, оказывание поддержки тем, кто сегодня борется. Это активисты национального движения, правозащитники, журналисты. Те, кто сегодня показывает всю ту несправедливость, которая творит российская власть с нами здесь, в Крыму. И поэтому я призываю вас не оставаться равнодушными. В первую очередь не верить всей той лжи, которая льется сегодня на нас с вами. Відомий меценат, підприємець Расуль Веліляєв зараз знаходиться у московському СІЗО Лефортово. Його арешт продовжили до 25 вересня. Його затримали 26 квітня цього року у Білогірську після обшуків у нього вдома та на його підприємствах. Разом з ним затримали директора його компанії «Кримоопт» Алі Барієва. ФСБ звинувачує Расуля Веліляєва у зберіганні товарів, що не відповідають вимогам безпеки. 27 квітня Расуля Веліляєва і Алі Барієва вивезли з окупованого півострова до Росії.